Друзі, ми повернулися в студію, і нас уже більше в цій студії. Ми зустрічаємо в студії нашу колегу, автора багатьох різних цікавих рубрик, які виходять на нашому каналі. Це Оксана Гебріч. Доброго ранку. Дякую, Наталю. Доброго ранку, шановні телеглядачі, ведучі. Так, Оксана, рада вас бачити. Перш ніж обговорювати, власне, оці твої рубрики, про те, як ти їх підготовлюєш, я пропоную глядачам одразу подивитися невеличку таку інформацію про пірофіліт. Можливо, кілька слів тільки скажеш, так, скажімо так, зробиш таку невеличку підводку до цього сюжету, про що ця рубрика, а потім ми поговоримо про те, власне, як ти її готуєш, як знаходиш таких класних експертів. Спікером у цій рубриці є Іван Хомяк, його, я думаю, наші глядачі вже добре знають. Кожна з ним зустріч – це щось таке нове для мене, і, зокрема, ми будемо говорити про цей мінерал, про його історію, він дуже тісно пов'язаний із історією Житомирщини. Ну, увага на екран, а потім продовжимо. Давай, дивимося про пірофіліт. Дуже давно, коли людина перейшла від мисливського та збиральницького способу життя до ведення сільського господарства, коли вона на їжу вирощувала собі рослини, вирощувала тварин, їй також захотілося для себе вирощувати одяг. Звичайно, перший одяг був достатньо примітивний, грубий, погано зітканий, але з часом технологія дещо вдосконалювалася. Тобто перший одяг з тканини почали шити і прясти близько десь 6-го тисячоліття до нашої ери, уже ближче до наших часів, в часи існування Римської імперії, з'явилася потреба і можливість оплатити дорогий одяг із тонкого рослинного волокна. Але для того, щоб його виготовляти, потрібна була особлива технологія. А для особливої технології потрібен був особливий інструмент. І саме завдяки оцій потребі наша з вами земля, точніше, далеко на північ від Житомира, в Овруцькому районі, зуміли зробити такий інструмент для виготовлення тканини, який перетворив його на вільно конвертовану валюту якраз за часів Римської Республіки. Мова йде про прясла, зроблені із пірофіліту, або як ще його називають, оврудський шифер. В свій час тільки завдяки ось цьому мінералу, ось цьому пірофіліту, можна було робити речі дуже із дуже тонкої тканини, яка сильно цінувалася у всьому тодішньому цивілізованому світі. До речі, ці прясла знаходять практично по всій тодішній ойкумені, і найдалі їх занесло аж у Португалію. Ще є одна цікава річ. Ці прясла стали основою імпорту і експорту. Тобто обміну між жителями півночі Центрального Полісся і жителями Середземномор'я. Як вказують деякі історики, що тоги для римських патрицій і навіть для імператорів робили саме із тканин, для виробництва яких використовувалися ці прясла. І між Овруччиною і Римською імперією велась активна торгівля. Недарма було знайдено під час будівельних робіт у місті Овручі давньоримську амфору, наповнену давньоримськими монетами. Такий величезний скарб говорить про те, що торгівля була дуже і дуже інтенсивною. Часи потроху мінялися, але оцей пірофіліт свою цінність тривалий час не втрачав. Навіть у 13 столітті, коли Золота Орда прийшла на територію Овруччини, ще виготовлялися саме різні речі. Крім прясел, виготовлялися, наприклад, натільні хрестики, тому що цей камінь дуже м'який з одного боку, але достатньо твердий, щоб робити з нього різні декоративні вироби. Часи, коли потрібні були прясла, минули, але цінність пірофіліту не зникла. У нього є одна властивість, яку не може собі дозволити будь-який інший мінерал. Пірофіліт говорить про вогонь і камінь. Справа в тому, що немає іншого каменя більш стійкого до
температурного навантаження. Він витримує температуру, при якій плавиться будь-який метал, плавиться будь-який сплав або тріскається будь-який елемент. З давніх давен цей пірофіліт якраз використовувався для виробництва печей. Ще зовсім недавно на Овруччині почали заміняти достатньо примхливий при побудові склепів грубок та печей пірофіліт на звичайну вогнетривку цеглу із шамотної глини. Завдяки цій властивості цей пірофіліт став незамінним під час організації морської навігації. Справа в тому, що маяки тривалий час мали газові пальники. При цьому виникала дуже велика температура і потрібна була висока надійність такого пальника. Тому на кожному маяку стояв ось цей Овруцький пірофіліт, і через нього виривався газ, і світився, і прокладав дорогу морякам в морі. Вони могли будувати свою навігацію. Сьогодні дуже часто цей камінь використовується в металургії, коли потрібно виробити дуже точної форми, вилити важкоплавкі сплави. А ще йому знайшли достатньо цікаве і несподіване застосування. Мова йде, що дрібно перетертий пірофіліт робить супергіпоалергенну пудру. Практично нікого не виникає алергії, яка має ніжний, блідо-рожевий відтінок. І це подобається нашим модницям. Отож, щойно ми почули інформацію про пірофіліт. Виявляється, от щойно ми почули, що із пірофіліта також роблять і пудру, і пірофіліт взагалі це мінерал, завдяки якому можна було робити одяг із дуже тонких тканин. І це ще було в стародавньому Римі. Ось таку інформацію знає кандидат біологічних наук Іван Хом'як, з яким постійно працює наша колега Оксана Гебрич. Оксано, яким чином витягуєш інформацію? Чи складно все-таки якось скерувати співбесідника? Чи, можливо, він сам пропонує і каже, от я знаю те-те-те, давайте запишемо, щоб всі житомиряни про це вже знали. Ти знаєш, Наталю, от я зараз думаю, як я правильно відповісти, і все ж таки, коли ти робиш монтажний сюжет, ти, в принципі, можеш заховатися за своєю начиткою, заховатися за якимись кадрами, відеокадрами, так? А от коли звичайний такий сюжет і спікер розповідає якусь історію, весь успіх в тому знайти такого спікера. От мені вдалося, і я вдячна долі що не одного, і вже маю ряд рубрик, а ось рубрики з Іваном Хом'яком – це завжди для мене щось цікаве, нове. Ви добре знаєте, що я приходжу з цих рубрик і починаю розповідати. Вам якісь цікавинки, вдома розповідаю, ну це на два дні є розмов. Вони самі пропонують теми? От Іван Хом'як сам пропонує тему, от каже, я хочу це розказати. Зазвичай... Чи ти сама щось вишукуєш і кажеш, от мені треба про пірофіліт сьогодні. Шукайте інформацію, пане Хом'як. Є дуже багатьма темами, я вперше знайомлюсь саме під час запису рубрик, але якщо щось на часі, наприклад, коли ми говорили про омелу, про борщівник, ну те, що зараз обговорюється в суспільстві, в принципі, і те, що хвилює нас, власне, тоді я пропоную тему. Ну, до речі, ти ж журналіст зі стажем, і, напевно, вже були випадки, коли... Що ти хочеш тим сказати? Ні, що журналіст... Ти так прозвучало, до речі, от ти журналіст зі стажем. Ні, журналіст в процесі своєї журналістської діяльності починає розбиратися в дуже багатьох напрямках життя, і науки, і творчості, і техніки, чого тільки може бути. І, можливо, інколи були випадки, коли там Оксана... Так, ні, ми не про це так. Я знаю, ви можете ще глибше копнути, ще цікавішу тему, там, наприклад, підказуєш, там, як краще подавати матеріал. Знаєте, все ж таки, я інколи, коли записую рубрики, я заздрю тим людям, які розповідають про щось. Вони настільки це глибоко розповідають, я думаю, от як добре бути експертом, бути фахівцем в якійсь темі і глибоко в цьому розумітися. От ти щойно сказав, що ми журналісти в багатьох темах. І тоді мені якось так робиться соромно за себе, я думаю, ми так поверхово в тій темі. А от я дуже з повагою ставлюсь до цих людей, які вивчають якусь одну сферу і настільки досконало розповідають і стільки знають з цих питань. Ми гарно розбираємося в тій сфері, що ми знаходимо таких людей, правильно, які можуть потім глибоко розказати про щось інше. До речі, зовсім недавно, буквально кілька хвилин тому, була ще одна рубрика літературна. Так, це також твоя рубрика. Також мені дуже пощастило із спікером, це доктор філологічних наук Олена Юрчук, вона знайомить нас із новинками літератури.
надає такі короткі анотації до різних новинок, до різних книг. Дуже короткі, але дуже влучні. І от деякі, слухаючи рубрики, я розумію вже при записі, що от я хочу почитати вже цю книгу. Вже біжать скуповувати книги. Ой, як я мало знаю, я не чула про цю книгу, не чула про цю. І так по-дитячому тішуся, коли говорить Олена про якусь книгу, а я вже її прочитала, думаю, боже, як добре. А якщо не читала, ти також послухала і також собі теж? Так, звісно, я люблю читати, і тому от для мене, наприклад, так я і сподіваюся для багатьох глядачів, от цікаво почути про якусь літературну новинку, щоб знати, що читати, що зараз пишуть. До речі, от які теми тобі найближчі, які тобі теми найбільш подобається порушувати? Все-таки найближчі теми для мене – це краєзнавство. Історичне краєзнавство, пов'язане, в принципі, не загалом з історією там, дуже масштабною, глобальною, наприклад, світовою чи всеукраїнською, це теж цікаво, але найбільше це історія нашого краю, тому що з історії кожного краю складається загальна історія, і якщо вже говорити про якийсь історичний відрізок, то мені все ж таки найцікавіше – це історія першої половини ХХ століття, та, що найменш розкрита. І та, я пам'ятаю, яка ти приїжджала зі зйомок, ти колись влітку, здається, чи то минулого року, 2017 року працювала з археологами. Що то було? Там якісь це були розкопки велися. В Шумську, вони ведуться так. І зараз. Там велика трагедія була свого часу десь. Ймовірно, датується 1921 роком, період колективізації. Знайшли уже майже 150 останків людей. Це переважно жінки і діти, які були просто забиті. І це дуже страшно. І ми шукали, мені допомагали і архівісти, і історики. Все ж таки довели, що це наслідки червоного терору. І розкопки продовжуються. І ми ще навіть не знаємо, які масштаби цієї трагедії, але все ж таки я сподіваюся, що історія все розставить на свої місця. Історія розставить на свої місця. Дійсно, ми якісь дуже часто стаємо емоційними, можливо, десь вразливими, коли готуємо різні сюжети. Сюжети бувають різні, викликають інколи, якісь емоції, нам почуття. Нам потрібно бути начебто об'єктивними, але ж ми пропускаємо все через себе. Такі сюжети дуже важкі. Я пам'ятаю, як я готувала цю програму, це була ціла програма, і сюжет. Я не спала ночами. Мені здається, я прокидалася і вночі через себе сценарій. Пропустила це все. Так. І настільки це якось мене вразило. Я весь час про це думала. Якісь такі, знаєте, незрозумілі були емоції, то сміх, то сльози, видно, так воно мене вразило. І я думаю, що в принципі це нормально. Коли ти готуєш програму, коли ти починаєш жити нею, то це все ж таки видно, наскільки, якщо ти за це переживаєш, то й глядачу буде цікаво. Звісно, адже кожен журналіст, пішовши на одну і ту саму подію, по-різному її подасть і по-різному зробить вже вихідний матеріал, якийсь сюжет. Тому ми дійсно кожен по-своєму якось розуміємо і робимо. Перейти від більш такої, знаєте, ранкової теми, то ми говорили про Івана Хом'яка, про рубрики. І відкрию таємницю, що вже сьогодні ми знову будемо записувати рубрики з Іваном Хом'яком. Я не всі знаю теми, тому це буде сюрприз як і для вас, шановні глядачі, так і для мене. І це можуть бути, я наскільки розумію, Іван Хом'як, він кандидат біологічних наук, але кругозір його дуже широкий, і він багато дійсно знає різних таких тем, порушує, багато-багато чого знає. І дійсно, напевно, це буде сюрпризом те, що ви сььогодні будете там, що він сьогодні розкаже. До речі, про сюрпризи, а які курйози вже бували? Які б могла пригадати під час зйомок рубрик? Можливо, у оператора камера не вмикалася, наприклад. Чи мікрофон не працював? Це взагалі для нас не курйоз. Це не курйоз, це сьогодення? Та ні, це курйоз. Давайте не будемо. В принципі, дуже часто буває, знімаєш, нічого не помічаєш, а потім дивишся щось таке на задньому плані цікавеньке. А інколи от уже знімаєш, думаєш, от розповім про те-то. Може, це не курйоз, але в принципі те, як готується. А потім, коли робиш рубрику, думаєш, ой, наскільки те неважливо. І починаєш уже зовсім з іншого. До речі, також ми готуємо до ефіру рубрики про питань педіатрії. Ще так, хочу про це сказати. Медичну тему так, медична тема, зокрема педіатрія. Я дуже вдячна лікарям обласної дитячої лікарні за
те, що вони нам допомагають у підготовці рубрики, це теж актуальні теми. Я думаю, багатьох... Теми, які хвилюють так, багатьох наших глядачів. Особливо мам, так, які не знають і про грудне вигодовування, так, були, які там ще теми були. Про застудні захворювання інфекційні, діток. Інфекційні, так. І це щоразу різні. Щось нове буде. І вже ми запланували нові рубрики. Я відкрию таємницю. Це буде стоматолог дитячий, це буде логопед. Ось такі таємниці Оксана нам відкриває, вона багато працює, так що, знову ж таки, новий сезон на каналі UA Житомир стартує зовсім скоро з новими рубриками, так? Так, і Оксана, власне, так підживлює, інтерес розпалює, анонсує. Так. Анонс, в принципі, теж свого роду такий засіб, який допомагає, зацікавлює і, в принципі, зосереджує увагу. Тому, шановні глядачі, слідкуйте за нашими рубриками, буде цікаво. А я впевнений, цікаво. Що зараз Іван Хом'як дивиться. Побачив, що вже заанонсували, він вже теж починає заряджати. Вже нікуди не відкрутиться, вже мусить. Можливо, друзі, можливо, він і не мав ніякі сьогодні нічого розказувати, а раз Оксана так анонсувала в прямому ефірі, то вже йому не відкрутитися, все, а я уявляю, уже відразу там в університеті вже студенти, що там сьогодні рубрику записують. А він такий каже: а ви звідки знаєте? А ви що, не дивитесь ранок на каналі Житомир? Я думаю, що більшість наших житомирян, жителів області, дивляться ранок на каналі Житомир. Дивляться, друзі, дивляться і дивіться, що ранку нас у будні з 7:00 до 9:00. Ну і на такій позитивній ноті ми завершуємо наш ефір. Сьогодні для вас у студії працювали Олег Климчук, Наталія Дехієвська і допомогла нам завершити цей ранок наша колега Оксана Гебрич.